3 лютого 2015 року президент представив Харківщині нового губернатора. Ним після Ігоря Балути став Ігор Райнін. На церемонії голова ХОДА обіцяв наступне. Енергобезпека, продовольча безпека та розвиток агропромислового комплексу. Зокрема, останній розвиток агросектору, наголошує політолог Валерій Дудко, вже екс-губернатору вдалося. Так само експерт, як і президент України, за півтора роки роботи на посаді відзначають роль Райніна у відкритті харківських довгобудів, органної зали, філармонії та станції метро. Цікаво, що інформаційні портали підрахували, останній губернатор Харківщини виконав 80% своїх обіцянок. Що ж до нової посади, політолог оцінює її як очікувану та внутрішньокомандну. Ситуація його уходу була предсказуема. Вопрос тільки був у часі і як розкладувалися події. Ну, учитывая тот факт, що назначений на должность, він був, по суті діла, із пропрезидентської плеяди, і його возвращение туди – це не є новшеством. Як голова апарату, Ігор Райнін отримав наступні завдання. Активізація процесів, управлінських процесів та прийняття рішень щодо втілювання ініційованих президентом України реформ. Це боротьба з корупцією, це реформа державної служби, це безумовно питання детінізації економіки, це питання інвестиційної діяльності, оборонної реформи. Як найбільш вірогідну кандидатуру для нового голови облдержадміністрації політолог називає Юлію Світличну. Нині вона перший заступник губернатора. Перебирались многие кандидатури, но я думаю, что Райнін буде рекомендувати на этот пост Світличну. Это молодой заступник, достаточно ярко проявивший себя в Харьковской области. И то, что Харьковская область может оказаться первой среди всех, назначив у себя женщину-губернатора, это ноу-хау для Украины. Я думаю, что новый шаг вперед. Разом із тим, громадські активісти висувають свої критерії до нового очільника чи очільниці. Це був, ну, бути великий патріот, так як Харків – це прифронтова область. Анна Черненкова, Дим Макарюк, Ігор Мельник, Вісті.